Тут пан Холодницький заявив, що підозри готові, вони зараз на залі. Чому їх не вручили одразу на виході з залу? Їх не вручили мені вчора в НАБУ, мені не вручили їх сьогодні зранку в Генеральній прокуратурі. Це дуже просто. По-перше, це говорить про те, що не існує готових документів. І друге свідчення – це те, що вчора Бурштинова вся ця їхня історія почала валитися. Тому що зрозуміло, де насправді, в яких кабінетах сидить Бурштинова мафія. Все почалось з того, як викликали будівельника, хлопчину села, який живе біля Умані, щоб він свідчив, був свідком в янтарній справі, який займається ремонтом шкіл і лікарень. От вам і вся Бурштинова мафія. Це те, що я заявляв з трибуни, що не існує будь-якої Бурштинової справи.